Доступний Івано-Франківськ. В комунальному департаменті презентували власне бачення щодо заходів для забезпечення зручності пересування маломобільних груп. Фахівці стверджують, під час проєктування дорожньої інфраструктури послуговуються американським та європейським досвідом, тобто за принципом універсального користування об'єктами благоустрою для всіх. Ми проєктуємо для здорових молодих людей. При цьому ми не враховуємо, що в нас є діти, що в нас є люди старшого віку, що в нас є люди з інвалідністю на колясках, що в нас є матері з дитинками, яким важко пересуватися. І от, власне кажучи, от для того, щоб спроектувати місто для оцих всіх, тобто це є якраз, власне кажучи, оці пониження зазвичай, це відповідно інші подібні речі. Але є і більш глибше питання. Скажімо, ми проєктуємо наші спортивні майданчики. І переважно ті всі спортивні снаряди, які ми ставимо, вони всі для чоловіків. Тобто дані снаряди, вони є недоступні для дівчат, для жінок, які так само би ж хотіли займатися спортом. І це є та увага, яка дуже багато приділяється, власне, в Європі. Не лише технічними засобами можна забезпечити доступність вуличної інфраструктури, переконаний Михайло Смушак, але раціональними вирішеннями. Це, зокрема, зонування території та її належне маркування, в тому числі використання спеціальних вказівників для людей з вадами здоров'я. Люди зазвичай інтуїтивно сприймають ті чи інші речі. І коли людина попадає у незнайомий простір, вона повинна розуміти, де вона може їхати на велосипеді, чи де вона має цей велосипед залишити, де вона має викинути сміття, а де вона має відповідно припаркувати свій автомобіль. І незалежно від того, чи вона отримала водійські права щойно, чи це є вже досвідчений водій. Паралімпієць Василь Петрунів отримав інвалідність понад 20 років тому. Каже, пересуватися містом тоді було вкрай важко. Заходи з доступності в Івано-Франківську проводжуються лише упродовж останніх років. Однак Василь наголошує, пішохідні зони ще не стали зонами комфорту для візочників. Порівняно з 95-ми 2000 році це великі зміни, мабуть, тому що люди в такому стані гуртуються, щось доказують, бо, як правило, на вулиці мало видно таких людей. І якщо вона активна, вона має автомобіль, чи вона якісь справи має, тільки по місцях їздять, де доступно є. Зараз більш вже і дороги якби адаптовані на переходах, роблять з'їзди, будинки пристосовують. Працюють над цим питанням, то не так і у світі дуже все гладко. Значної уваги комунальники приділяють роботі над власними помилками. Стверджують, всі прогалини у вже запроваджених об'єктах враховують під час наступного благоустрою. Віра Лучин, Юрій Хребатин. Новини на Вежі.